Ми в Ужгороді щось не дуже можемо відпочивати, бо є тільки один басейн, а з дитиною мені туди страшно ходити, а більше так на пляж, на жаль, я не знаю де. Ось тут дуже багато сонечка, а щоб був і тіньок, і чисто, то, на жаль, ні. Можна поїхати десь там за місто, в Новицьке, на природу, так можна, а от в Ужгороді ні. Сидимо біля озера, там біля річки багато де, на стадіоні, а в Ужгороді я не знаю, я не місцевий. Мені більше подобається ліс, річка, водопад десь подалі від міста. Наприклад, в травні на своє день народження я відпочивала в Воєводину. Мені дуже сподобалося, там був басейн, джакузі, ми двоє з чоловіком зробили собі такий вихідний. Ми в Мукачеві в основному. Що, культурно? В парку, сімочки в руках. Ні, літом вон ходимо на Спартак, правильно, на басейн. На роботі, в офісі. В Ужгороді я відпочиваю. Ну, звичайно у себе вдома, тому що у нас є басейн Зідан, там можна поплавати, два басейна. Ну і походжу на річку, печемо картошку, варимо уху. На уж. Беремо таке одіяло, йдемо помиємося і собі лягаємо, загораємо. Я стараюся влітку завжди виїжджати за межі Ужгороду. Так, там на річку, там в Кам'яницю, не знаю, де ще тут в Ужгороді можеш відпочити на акваріопарку. І все, більше нема де в Ужгороді відпочивати. Або ще в Боздоському парку посидіти там. Ну, коли в відпуску, коли відпуск, Невицьке, на річку. І все. Так в Ужгороді цілий Ужгород відпочинок, де хочеш, там відпочивай. Трошки на річці, трошки на басейнах. Або дуже гарно, біля Ужгорода ще Воєводина, Лумшора, тут дуже гарні місця. Я з внуком відпочиваю. І все. А так і нема де, в принципі, якщо брати матеріальний стан людей. Так що нема де. Я? Ну, відпочиваю на басейнах на Спартаку і в залі. В самому Ужгороді не знаю, знаю за в Ужгородському районі, в Лумшорах. Більше ніде. Ну, є у нас гарний аквапарк, є безкоштовна річка, є гарні кафешки, ну, і ще можна в караоке піти. Колись то був парк імені Максима Горького. Там і тепер непогано, є така можливість, що можна відпочити. Боздоський парк, можна навіть пройтися по нашій прекрасній набережні Незалежності, так, яка тягнеться, як то кажуть, 2 кілометри 200 метрів. Найбільша липова алея у Європі. Так що це теж прекрасний відпочинок, і можна і відпочивати, і ознайомитися із містом, із цією алеєю. Я надаю перевагу відпочивати з друзями кудись на пікнік, на природу, полюбуватися місцевістю нашого прекрасного Закарпаття. Є такий комплекс Золота гора, там досить непогано можна відпочити. Можна відпочити на кар'єрі, ну це, звичайно, можна сказати так, для любителя отдих, тому що там є свої нюанси, де місцеві не люблять ходити. Більше це виняткове місце для туристів. Да, і плюс до того можна просто відпочити гарно, з гарною компанією десь на пікнік поїхати.